Бойовики поширюють фейки про обстріли з боку ЗСУ, СЦКК у Орбло поширюють фальсифікації про обстріл з боку ЗФСУ, які можуть загрожувати життю цивільного населення в районах КПВВ, розташованих на підконтрольній Україні території. Про це йдеться в заяві української сторони СЦКК за повідомленням представників СЦКК. 21 вересня представник в мінську Владислав Дейнего і спікер НВФ Орло Андрій Марочко перебували в районі станиці Луганській, де відвідали місцеве КПВВ. Там вони заявили, що українські силовики навмисно створюють скупчення людей, що може призвести до непередбачуваних наслідків. І що прикордонники на стороні Орбло не встигатимуть перевіряти документи та припускатимуться помилок? Таким чином, українські силовики готують умови для закидання на територію ордло так званих агентів спецслужб, заявив Марочко. У свою чергу ВСЦКК СКК заявляють. Що звинувачення ватажків незаконних збройних формувань порушенні регламенту роботи КПВВ Майорських з української сторони не мають під собою жодного логічного обґрунтування. Пропуск у вечірній час в сіру зону КПВВ великої кількості цивільних осіб і автомобілів із території, що не під контроль на Україні. Є заздалегідь спланованою провокацією використання НЗФ Орло цивільних осіб переслідує певну мету створити умови для звинувачень української сторони та держприкордонслужби. А коли виявляться в сірій зоні, почати обстріл позицій су в районах, розташованих поблизу КПВВ Майорськ, заявили в СЦКК. Також за заявою СЦКК бойовики планують звинуватити в обстрілі підрозділи з су. А цивільним особам, які змушені будуть повернутися назад на територію Ордло, показати, що вони не мали можливості перетнути кордони із вини української сторони. Своїми діями НЗФ Ордо й Орло демонструють нехтування мінськими угодами, бажання дискредитувати ЗС України напередодні та під час засідання тристоронньої контактної групи та прагнення до подальшого загострення збройного конфлікту на Донбасі. Заявили в СЦКК, раніше у СЦКК задокументували, що бойовики застосовують самообстріли, щоб потім звинуватити ЗСУ за матеріалами сайту Ньюс.